Ми з Аліною перед офіційним початком декілька хвилин ще спілкувались. І я сказав, що я як я себе сприймаю із своєю темою, як я на розігріві у поважних людей, які будуть далі виступати, я погодився на цю тему. А потім, коли почав думати про неї, то зрозумів, що вона не така проста, як здається, на перший погляд. Виклики і труднощі сім'ї під час війни. І я зрозумів, що є набагато більше викликів і набагато більше труднощів. Ніж здається, ось на перший погляд, тому я собі поставив дві такі цілі на початку от нашого е, нашого навчання разом: це визначити проблеми, про які ми будемо говорити тут, і налаштувати вас на зміни або запросити до змін розмірковувати далі над темами, які будуть пропонуватися ці дні, і я такими широкими мазками, як я собі це. Уявляю, намалюю цю картину викликів і труднощів сім'ї під час війни, як я її бачу, розумію, спілкуючись з різними людьми. Ось і якщо у вас будуть запитання, ми можемо далі після мого закінчення поспілкуватися. Я вирішив з вами проводити спілкування таким дивним чином, тому що я вибрав не просто говорити, а хочу дещо вам малювати зараз. У вас з'явиться на екрані. Дошка. Ось і я хочу почати із того, що я називаю ось така ідея або наш вступ до теми. Це буде називатися у нас вона. Ми називаємо її тривожна реальність. Тривожна реальність це те, що ми називаємо війна. Ми є у війні з вами. Так? Це реальність, яка нас усіх тривожить. Ситуація, в якій ми ніколи не були, яка кидає нам виклик, яка ну, ем, впливає на нас. І перше ж ми будемо говорити про сім'ї і їхні проблеми, я хочу обговорити цю реальність і, виходячи з неї, побудую свою ідею: окей, як вона впливає на різні сім'ї? Спробую пояснити, і, можливо, потім дати деякі в кінці такі поради або практичні думки. Отже, це тривожна, тривожна реальність або війна. На що вона впливає, і в яку війну вона створює у нас всередині або в наших сім'ях. Перше, на що впливає ця тривожна реальність, я назву так: це бо... богослів'я. Да, воно впливає на наше богослів'я або на наше розуміння Бога, тобто в широкому розумінні цього слова, наша особиста віра в Бога і наше богослів'я, те, що ми вірили. Наші всі фундаментальні переконання стосовно Бога стосовно того, що він все контролює, стосовно того, що ми йому якби довіряємо, стосовно того, що він Бог добрий, вони зараз стали під загрозою. Тобто наше богослів'я починає рушитись, ми задаємо питання, де є Бог в цій ситуації. На псалми плачу або псалми: ось Давида. Ми їх на них не звертали уваги, коли нам було комфортно, коли цієї тривожної реальності не було. А вони стали для нас близькими. Так більшість пасторів, яких я чув, включаючи мене, я не міг нічого читати в перші дні війни. Як книгу псалмів, де Давид в страху в такому відчаї, він кличе до Бога. Він шукає Бога, він задає йому питання. Тобто, перша річ, яка змінюється, на що впливає наша оця тривожна реальність війна, на наше богослів'я, наше розуміння Бога, де є Бог. Який є Бог, чому він це допустив, чи він захистить мою сім'ю і так далі. Розумієте ідею? Друга річ, на що впливає ця тривожна реальність, вона впливає безпосередньо. Давайте напишу я. Вона впливає на мене, вона впливає на кожного з нас окремо, і впливає на наші шлюби, тому що реальність ось ця війни вибиває фундамент, на якому ми стояли. Вона спонукає нас задавати важкі питання, на які ми не маємо відповіді, і ми маємо цю тривожну реальність, нову реальність осмислити. Тобто ми всі маємо цей ПТСР-синдром в тій чий більшій мірі. Да? Добро і зло переосмислюється, Да? І ми зустрічаємося з собою, таким, якого ми не знали себе. І ми зустрічаємося з нашим партнером в шлюбі. Такого, якого ми його чи її не знали, тобто ця тривожна реальність відкриває нам щось про нас самих. Перше про нашу віру в Бога. Наскільки вона в нас справді була віра в Бога, якого Бога ми вірили? Друге, вона відкриває нам щось про нас самих, які ми є насправді. Третє на що впливає наш, ця тривожна реальність війна. Давайте ми назвемо так: це м, інші. Давайте напишу я слово інші. Тобто, інші це наші стосунки з іншими людьми, наша взаємодія з іншими людьми, взаємодія навіть один з одним. Давайте скажемо так, що ми говоримо про сім'ю, наша взаємодія один з одним і наша взаємодія з іншими людьми. Дивіться, ми були сім'єю разом, а зараз ми сім'я на відстані. Ну, в когось вони роз'їхались. Ми планували щось разом, а тепер ми живемо дуже в короткому вимірі часу. І це впливає на наші стосунки на динаміку стосунків. Ми а, якби, ну, жили звичним життям, а тепер наше життя регулюють повітряні тривоги. Ось а, наша динаміка стосунків змінилася. З один з одним і з іншими людьми, да ми тепер дивимося, як наше життя буде будуватися, як наші будуть стосунки будуватися. Вони вони змінюються. І четверта річ на що впливає ця тривожна реальність, да, називайте, назвемо його так: а, на, на світ або на розуміння світу. Давайте я напишу світ на розуміння світу, в якому ми з вами живемо. Як мені жити в цьому світі тепер в час війни? Ми ніколи не жили в цей час. Яка моя роль є в цьому світі? Ну, наприклад, християни поза політикою чи ні? Будемо допомагати військовим чи не будемо допомагати військовим, яке моє відношення до війни? Тобто, окей, що я вірю про цей світ навколо мене, і тепер яка моя роль в цьому світі? Ідея моя, коли я це от з вами розмовляю, що? Ось ця тривожна реальність війни, вона впливає на нас. Всі ці речі вони якби переплітаються одне з одною. Да? І вона якби вибиває нас із, звич... із звичної колії нашого життя. І всі сфери, ключові сфери нашого життя змінюються. Наша віра в Бога, вона задає багато питань. Наш ми хто є? Ми. Ми бачимо себе, що ми не такі, як ми про себе думали. А наші стосунки в сім'ї змінилися. Це інші люди, наші стосунки з іншими людьми змінилися. і Ми трошки пізніше поговоримо, як це виражається. Наші стосунки з цим світом, моє відношення до роботи, моє відношення до служіння, моє відношення, взагалі до матеріальних речей, до всього того, що було цінно, да воно змінилось. Ми переоцінили всі ці речі. Ось, і ця реальність да вона ставить якби ну таку стіну, вона ніби нас блокує. Щоб нам рухатись далі, нам треба переосмислити от всі ці речі, про які я говорю, тоді в нас буде сила рухатись вперед. І якщо ідея тут така, якщо ми не змінимось, ми не зможемо рухатись далі. Це включає сім'ю. Якщо сім'я не зміниться, не переосмислить всі ці сфери, вона не зможе рухатися далі. І як ми розуміємо, вже бачите, довший час війни це було більш критично на початку. Можливо, ми звикли до цього, тим не менше, сама тривожність не пішла нікуди від нас. Ми розуміємо, що Бог хоче нас змінити і щось навчити нас через цю реальність, і ця тому, що ця реальність показує щось, що ми не бачили про себе раніше, і це ключова ідея. Перш ніж ми перейдемо саме до як сім'ї реагують. А проблема не в цій тривожній реальності. Ми хочемо її змінити, але ми не можемо її змінити. А тривожна реальність як сонце, яке світить на масло і на глину. Напевно, ви чули цей приклад. Так, масло розтає, а глина твердіє. Одна і та сама ситуація впливає по різному на різні субстанції, відповідно на різних людей. Люди реагують по різному, не тому, що війна, а тому є щось там, що вони не знали і не бачили про себе. Киньте в кип'яток яйце і картоплину. Картоплина стане м'якою, яйце стане твердим. Тобто, хтось ожорсточується під час війни і в шлюбі, зокрема, а хтось чиє серце стає м'яке, відкрите до людей, відкрите до Бога. І, отже, підсумовуючи, війна відкрила наші серця і відкрила наші стосунки, і те, що невидиме було для нас, воно стало. Видиме. Перші ж ми будемо рухатись далі. Я розповім вам а, трошки, тут ми можемо на, намалювати таку річ, от цій тривожній реальності, що війна вона відкриває наше серце. Що ми віримо стосовно Бога насправді, і війна показала, що мало віри було в нас. Хто є ми насправді, які є ми, які на чому базувалися наші стосунки з іншими, і які насправді були наші цінності? Чим ми жили, чим ми цінували в цьому світі? Все переглядається. Я розповім вам коротко свою історію, і далі ми перейдемо власне до викликів сімей під час війни. Е, тому що те, що я розповідаю, це особисто і прожити мною, думаю, прожито кожним із вас. Е, якщо дуже коротко розповісти історію своєї сім'ї, я, як і всі, намагався вивести свою сім'ю, коли почалась війна, тому що ми не знали, що буде відбуватися. З Білорусі нас лякають, Київ захоплюють. І я зрозумів одну річ: що кожна сім'я вона знаходилася в декількох контекстах, і в залежності від контекстів, де вона знаходилася, вони на неї більше чи менше впливали. Ну, перший контекст це, це війна. Так, ми всі знаходились в війні, але далі були інші контексти: контекст родини і родинних стосунків, і родинних взаємовідповідальностей. Перед батьками, перед дітьми, перед дружиною, Другий контекст це контекст, наприклад, сім'ї церкви служіння вашого ну, спільноти там, де ви перебували, третій контекст це контекст власне вашої сім'ї, динаміки ваших стосунків, якості ваших стосунків. І четверте, це ваш контекст вашого серця. Всі ці речі вони вскриваються під час ось цього тиску. І я був також в певному контексті. У нас були певні родинні речі. Треба було подбати про родину. Я знаходився в організації в семінарії, де. Всі чоловіки відправили своїх дружин із дітьми за кордон. І Я хотів, щоб моя Наталя поїхала, і моя Наталя, мої діти вони заперлися і вони не хотіли нікуди їхати. І я себе дуже погано почував як чоловік, який ну, ніби не виконав завдання. Всі відправили чоловіків в тому мому контексті, де ми знаходились. Та І вони вільні служити займаються волонтерством. Ми там возимо вивозимо людей на кордон а, і а я постійно в тривозі. Наш будинок стоїть біля військової частини. Буквально за забором військова частина наш багатоквартирний будинок. І ми ж не знали тоді, куди летять ракети, як воно відбувається. І я забрав свою сім'ю. Ми ночували, тому що тоді вночі були більшість обстрілів, Ми ночували обстріли. Ми ночували в моєму офісі. А, з дітьми, з дружиною на матрасах ночували, повертались на день назад. Ось і я тиснув на свою дружину, що, що ця тривожна реальність відкрила про моє серце. Стосовно мого богослов'я, що я побачив, я вірю Богу, але не вірю Богу. Я передивився всі свої проповіді, про які я говорив. Петро ходив по воді. в мене такі були сильні проповіді, як він дивився на Ісуса. Перестав дивитися, він тонув, нам треба мати більше віри, і я розумію, що я зараз Петро в квадраті, я тону настільки в своїй вірі, що мені дуже складно довірити Богу свою сім'ю. <кхід> Мої стосунки я побачив в собі те, що править моїм серцем, і це таке. Оскільки я не знаю, чи Бог врятує мою сім'ю, збереже мою сім'ю, я її сам спасу, і спасіння виглядало в тому, щоб виштовхати її за кордон. І, і це таке ось це я те, що я побачив собі цей страх, який був керований таким чи контроль, який був керований страхом, я хотів врятувати свою сім'ю. Я боровся з собою. Я казав собі, якщо щось з ними станеться, я собі цього не прощу. Це вплинуло на мої стосунки з іншими, і це звичайно вплинуло на світ навколо. Коли ти в цій тривозі, ти паралізований, ти не можеш функціонувати. І ми в нашій сім'ї дійшли до межі. Я напевно це ніде не розповідав, але. Я собі е, таке рішення прийняв, що я був готовий, давайте я скажу так: я був готовий зламати свою дружину, тобто заставити її виїхати разом із дітьми проти її волі. І я собі сказав навіть таку річ: навіть якщо вона мене за це ніколи не простить, вона мене не зрозуміє, і, можливо, навіть я припустився, можливо, я навіть через це втрачу сім'ю. Я все рівно зроблю все, що я можу, щоб їх спасти. Це був, мабуть, один із найважчих моментів в нашому сімейному житті. І кожного з вас, напевно, ви би описали в більшій чи меншій вірі. Мірі, ось ця війна, яка була зовні, принесла війну в вашу сім'ю, і вона відкрила те, що ми не бачили про нас самих раніше. Так? Війна відкрила наші цінності, наші скарби. Ось тут тому серце це намальоване. І ця внутрішня війна вона виразила зовнішню війну. І ми дійшли до того, що ми лежали на матрасах в офісі, спати не могли, говорити не могли. Настільки була сильна напруга між нами, що ми переписувалися. Поруч лежачи, ми переписувалися, щоб діти не чули тон нашої розмови і слова, які ми один одному говоримо. Дякувати Богу, моя дружина. Э, почула мене. І вона, якби погодилась, добре, Саша, якщо буде вже крайня загроза, точно я тоді виїду. Просто не було безпосередньо, потенційна була загроза, але не було тоді точної загрози. Тобто вона почула, мені для цього було важливо, але вона хотіла, щоб я її також почув, що вона хоче бути а, зі мною. І ми пройшли цей момент а, тільки завдяки тому, що ми відкрилися глибоко один одному. І... Ну, якби прийняли ось ці слабкості один одного, побачили ось ці слабкості один одного. Вони нас не розділили, а вони нас зли зблизили. Вона розуміла, що я хочу їх спасти. І для мене це важливо. Я розумів її, що в... в неї є свої слабкості, і вона, якби, не може ну, погодитись на це рішення. Вона буде зі мною настільки, наскільки вона може бути зі мною. І а... Бог показав мені те, що я не бачу про себе, в моє серце. Воно а, хоче контролю, воно не довіряє Богу, воно сердиться, коли інші поступають, не так як я очікую. Воно хоче і має свій план і сценарій спасіння. Через ці обставини Бог дуже сильно попрацював наді мною і попрацював над нашим шлюбом, і тому, <кій> думаючи про мій наступний малюнок. Я прийшов до такого висновку, що ось м я зображаю е сім'ї, які знаходяться зараз е під час війни, такими трьома колами. Тобто, ось ця реальність, яка впливає і приносить війну в нашій сім'ї, про яку я намалював вище, так і зараз я хочу показати, як я розумію виклики і труднощі, якщо їх підсумувати і категоризувати певними сферами. Ці три кола можна накласти одне на інше, але я хочу показати в них таку динаміку і інтенсивність викликів і труднощів сім'ї під час війни. Перше коло я називаю це розчаровані сім'ї, це розчаровані сім'ї. Це сім'ї, які зустрілися з реальністю один одного, про яку вони не бачили один в одному. Ось ці емоції, ось ці правлячі бажання. Ці такі недовіра Богу, яка може бути. Тобто, це сім'ї, які розчаровані в один в одному і в реакції один одного, і в стосунках, які відкрила війна між ними, а це сім'ї, які побачили те, що вони не бачили раніше, коли все йде не так, як я уявляв, або як я думав, і мій чоловік або моя дружина не поступають так, як я. Уявляв собі або думав, тобто відкривається невідомо в моєму чоловікові або в, мої, в моїй дружині, тобто розчарування, воно може привести до другого кола. Я зараз повернусь назад, і ми поговоримо до розчарування. Я називаю це розділення, коли сім'ї відсторонюються, можливо, спочатку емоційно, емоційно вони не розуміють один одного. Вони можуть відсторонюватись фізично, навіть десь жити в окремих кімнатах. Є е, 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 розділені сім'ї, які роз'їхались і живуть зараз окремо, тому що хтось за кордоном, хтось є тут. Ми зараз поговоримо про це друге коло. Я коротко кожне опишу. ось але е, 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 може бути одночасно і розчарування, і, і, і розділення, але тут є динаміка. Якщо поки побачити ось таку динаміку, ось так можуть рухатись стосунки. Розчарування нерозуміння один одного приводить до розділення. Ми віддаляємося від одного. Uh -huh. Uh -huh. Іноді розділення, як і сім'ї, які роз'їхалися, приводить назад також до, до розчарування. Ми не, дум... ну, не очікуємо, як... uh -huh. ми не очікували, що він чи вона буде так себе вести в шлюбі, uh -huh. Uh -huh. але я третє коло, я називаю його розлучення. Це буквально сім'ї, які розлучилися через війну. Я ось ці два кола накладаю один над одним. Зараз ми повернемось, поговоримо і хочу ось ці дві сфери ось так замалювати. Так, що є зони ризику? Можливо, хтось із вас знаходиться от в цих зонах ризику, які можуть перевести вас з однієї категорії в іншу, і що нам потрібно знати про ці категорії, як нам потрібно поступати. Ось про це хочу зараз якраз і поговорити. Отже, ще раз. Ось ця реальність, тривожна реальність. Перше коло сімей, якщо можна підсумувати, так, да, зібрати їх докупи, це сім'ї розчаровані, як ми говорили. Війна проявила те, ким ми є насправді. Ми бачимо те, що ми не бачили про себе раніше. Ну, Наприклад, що я слабкий, я боязливий чи боязлива, я маловірний. Я, ніби був віруючий, довіряв Богу насправді, а в реальності я не довіряю Богу. І тут немає значення чоловік чи жінка. Це може бути. ну, і одне, і друге, так? І всі ці маски під час війни злітають, і ми бачимо, хто ми є насправді. І це приводить нас до такого розчарування один в одному. Наприклад, пам'ятаєте, коли Ісус говорив Петру, що всі зречуться, і ти зречешся тричі. Петро клявся, що він ніколи не зречеться Ісуса Христа, і в той момент я вірю, що Він був щирий, він не лукавив, він щиро вірив в те, що він говорив. Просто він не знав самого себе. Коли ми говоримо ці клятви вірності е, в день вінчання, ми щиро віримо, що ми будемо один з одним, і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і хоробів, в достатку і в нужді, я думаю, можна додати до цих обітниць сьогодні і під час війни, і під час миру і. Е, Петро думав про себе, що він кращий, ніж він є насправді, але виявилося, що він є гірший, ніж він є насправді. Добра новина в ці моменти, коли ми розчаровані, ми є гірші, ніж ми думали про себе. Насправді, але Бог є кращий, ніж ми знали його або ніж ми думали про нього насправді. Тому що Ісус каже: Я знаю тебе, знаю, чи як ти поступиш. Тим не менше я з тобою, я молюсь за тебе, щоб через це пройшовши, ти змінився, і твоя віра. Вона зросла, і вона була інструментом або можливістю впливу на інших людей. Наприклад, одна жінка написала мені про ідею розчарування. Нам нема про що говорити одне з одним. Просто нецікаво. Розмова переходить у сварку, інша говорить, що чоловік каже, все буде добре. Але це не працює, і вона, якби, розчарована, що він не розуміє її, і дивіться, кожен із нас має різний рівень тривожності, більший чи менший. І коли ми ось під тиском цих обставин відкриваємо в собі або в іншому те, що ми не очікували, наша сім'я напружується. І ось це розчарування, те, що ми зустрілися з реальністю, яку ми не бачили, починає заповнювати нашу сім'ю. Із, із цих трьох кіл розчарування саме легше коло, тому що розчарування воно може нас зблизити, коли ми змінимось. Пам'ятаєте, ми говорили тривожна реальність, вона нас змінює. Якщо ми не змінимось, ми не зблизимось. Але також розчарування може привести нас в сферу розділення. І ось коли я малював між школами ось цю чорну сферу, ви можете бути в сфері уже розділення, тому що розчарування настільки велике, ви ще не прийняли рішення до розділення там емоційного, навіть можливо, фізичного, роз'їхатись разом, але м -м, розчарування настільки велике, що ви в сфері сірій осі, яке відштовхує вас а, один від одного. І я хочу е ну застерегти вас, щоб ви були свідомі, де є ваша зараз сім'я. Я чуть пізніше скажу якісь поради, якщо у вас є сім'я в першій, чи в другій, чи в третій сфері, але щоб ви ідентифікували себе, в якому ви колі зараз знаходитесь, наприклад. А інша жінка каже, що чоловік одружився на церкві, одружився на церкві під час війни, да і не бажає бачити виклики і проблеми всередині сім'ї. Йому сім'єю стало нецікаво, і я бачив теж такі сім'ї, що чоловік ну якби рятує себе, рятуючи інших. І він прийняв рішення бути в церкві, тому що він зайнятий, він не тривожиться, він не думає про якісь проблеми. Він відчуває себе героєм. Він щось контролює, він щось вирішує, і при цьому не бачить, що найближчі до біля нього страждають. І жінка розчарована. Вона терпить поки що, але вона є розчарована цим. Інша жінка чи чоловік пише: ми не розуміємо, куди Бог веде нашу сім'ю зараз через війну. І емоційні виклики, ми ніби втрачаємо емоційний зв'язок, і кожен закривається в своїй мушлі. Ось вам ви чуєте розчарування в цих словах? Кожний переживає по різному, але вони не можуть один з одним поговорити про це. Тому що, щоб говорити відкрито, треба стати вразливим. А... Інший чоловік пише, що робити, коли відчай і Віра втратила, що сім'я може бути нормальною. Вона, тобто, дружина, уникає вирішувати проблеми і не бажає звертатись за допомогою. Ви розумієте, друзі, що війна показала те, що ми не бачили раніше, і прискорила цю динаміку. Ця динаміка є в любій сім'ї, яка є кризова, розчарування, розділення і розлучення. Але війна ці процеси дуже швидко прискорила, тому що у нас немає часу, ніби зараз ну якби страждати далі. Якщо ми страждали в сім'ї, ми хочемо швидко вирішити свої питання. Якщо ви в сфері розчарування, дайте собі чесно таку, якби відповідь, що розчаровує вас, що вас засмучує в ваших стосунках. Яким чином війна поглибила ваше розчарування один в одному? Окей, ми повернемось до цієї теми чуть пізніше. Друге коло це розділені сім'ї. І це дуже складне коло, тому що воно має дуже багато рівнів. А ось є сім'ї. Розділені вимушено є сім'ї. Розділені добровільно, тобто, вимушено це чоловіка забрали на війну. І вони розділені так добровільно. Це хтось вирішив поїхати за кордон. Це, це ваше рішення, тому що є жінки, які поїхали за кордон і повернулися назад. І одна жінка написала мені, що я була два місяці за кордоном і, повернувшись назад, це було саме найкраще рішення моєму житті, яке я прийняла. Отже, розділені фізично, вимушено або добровільно, але також сім'ї можуть знаходитись фізично, але вони розділені емоційно. Вони розділені а, в різних а, поглядах на війну. До речі, в топ 3 причин, чому сім'ї розлучаються. В топ 3 причин: перша одна із причин це різні політичні погляди, і вони настільки загострюються в сім'ї, що люди не можуть жити разом. Тобто, один чи одна проукраїнський, так а другий він або проросійський, або дуже нейтральний, і ніби ну, якби він не від цього світу, чи вона не від цього світу, і дуже складно сім'ям жити разом, коли ось такі речі їх розділяють, тобто вони розділені поглядом на війну і на. Політику, а, і м, дивіться, що що варто сказати про ці розділені сім'ї? Що а, не війна розділяє сім'ї, так тому що різні сім'ї реагують по різному. Ми казали, ця тривожна реальність вона впливає на нас по різному але нас розділяє ну наше рішення жити роз окремо, це наше рішення. Воно є під тиском війни, але рішення приймали ми, тому що багато людей в одних і тих самих обставинах приймали абсолютно різні рішення, і тому, коли ми вирішили роз'їхатись, треба задати питання, що керує цим нашим рішенням. І тому, коли ви є в другому колі. Якщо ви сім'я, яка живе зараз окремо. Я буду говорити про цю категорію, які роз'їхалися і живуть хтось за кордоном. Дружина, як правило, чоловік є тут. Про військових не буду говорити, тому що цілий окремий виклик там для сімей, якщо чоловік на війні, а дружина тут. Можливо, в питаннях і тоді, як ми поговоримо про це. Дивіться <кій> тут. Також є рішення: Окей, ви вирішили роз'їхатись, але дивіться, всі стосунки, які є на відстані, це завжди стосунки в зоні ризику. І тому як далі будь-стосунки розвиватися, ми приймаємо рішення. Пам'ятаєте ще раз тривожну реальність, вона на нас вплинула, ми змінились і повинна змінитися форма нашої взаємодії один з одним. Повинна змінитися наша сім'я. Я знаю жінки, які приїжджали за кордону з Німеччини раз на місяць. До жінки приїжджала до чоловіка в Київ. Обстріли, повітряні тривоги, щоб не було, вона сказала: Я буду з чоловіком, тому що я люблю його. Є жінки, які повернулися назад з дітьми, не дивлячись ні на що. Вони сказали, для мене сім'я важливіша і сім'я дорожче стосунки. Є жінка, яка не хоче до чоловіка повертатися. І це також рішення, я розумію, що високий рівень тривожності в цієї жінки. Таке рішення ви прийняли. Є жінка, яка написала мені, <кхід> я мушу зачитати це тут за час моєї відсутності, коли я була за кордоном, чоловік побудував сильний емоційний зв'язок з іншою дівчиною з церкви. Що мені робити? І про це у нас будуть якраз про ці всі будуть окремі подальші семінари. Отже, ідея розділеності сім'ї. Ми прийняли рішення бути окремо по якій причині? І чим довше ми знаходимося окремо, тим більше це впливає на наші стосунки. Отже, це друга сфера велика викликів, коли ми говоримо про труднощі під час сім'ї. Сім'ї розчаровані, вони можуть перейти в сферу розлучень, але якщо розчарування перейде в сферу зближення, то наша сім'я стане міцнішою. Окей, сім'ї розділені можуть перейти в третю сферу в сферу сімей розведених. А якщо вони не будуть правильно будувати стосунки, і ми поговоримо зараз про це. Отже, третє коло це розведені сім'ї. Це люди, на яких сім ну, яким найважче, напевно, далася війна, і вони прийняли рішення розлучитись. І я розумію, що офіційне юридичне розлучення є свідченням того, що таке особисте неофіційне розлучення сталося в сім'ї раніше. І те невидиме розлучення, яке було в сім'ї, стало видиме через війну. Та всі ці речі, ради яких люди жили, пам'ятаєте, вони стали неважливими і нецінними. Ми передивилися себе і ми вирішили розлучитися. Більшість людей, з ким я спілкувався, вони говорять, які мають дотик до тих сімей, які мали кризу в сім'ї. Вони говорять, що швидше за все, що напруження було до війни. І е, ці стосунки, якби всі проблеми в стосунках, вони вилізли під під час війни. Ну, наприклад, жінка вона була залежна від чоловіка. У всіх сенсах залежна і залежна не тільки в такому ну. Що він годує сім'ю? Да, а залежна у всіх сферах. Вона не розвивалася. Вона ніхто не заохочував її до, до якогось навчання, до діяльності поза домом. І коли вона виїхала за кордон, вона стала незалежною. Наприклад, вона отримує кошти від держави. В держава говорить, Яка вас освіта, Ви можете в цій сфері навчатися, можете розвиватись. Вона отримала цю незалежність да, фінансову, психологічну, фізичну. Вона вшиві повно... почувалася як неповноцінна, а тут вона каже то я можу кимось стати нарешті. Да, тобто, був нездоровий шлюб уже. Просто ці проблеми не помічались, тому, тому що жили ради дітей, були якісь інші причини, ради яких жили. Війна, всі ці причини вона позривала. І тут вона каже: я стала вільна, я можу бути, умовно кажучи, ким я хочу, можу себе реалізувати. Або вона спасала чоловіка постійно, і вона втомилася його спасати, бо вона була, як то кажуть, не за мужем, а перед мужем. І коли вона поїхала окремо, вона скинула з себе той костюм спас Спасителя. Знову ж таки, ми бачимо, що проблеми були раніше, але вони вилізли уже, коли прийшла війна, і ці сім'ї прийняли рішення розлучитися. Я не хочу повернутися в минуле. Я не хочу страждати там, так як я страждав. Я не хочу жити там з безвідповідальним чоловіком. Я не хочу жити з аб'юзивним чоловіком. Якщо це була проблема, і тому одна із тем семінару була, як власне якраз насильство в сім'ї, і розлучення стало наслідком вже проблем, які були в сім'ї раніше, і війна це все відкрила. Давайте декілька таких застосувань по цих трьох коло я хочу сказати, і потім далі, якщо у вас є запитання, ми поговоримо. Якщо ви розчарована сім'я, Моя порада для вас: розчаровані сім'ї повинні стати резильєнтними сім'ями. Слово резильєнтне, таке модне сучасне слово, це життястій або такими стійкими резильєнтність це життястійкість, да? це, це здатність. Не ламатися під тиском, а вчитися щось від цього тиску, адаптуватися до нього і змінюватись. Тобто, розчаровані сім'ї повинні поставити питання, що ми можемо навчитися, тобто вони вже разом розчаровані, але вони є разом. Що ми можемо навчитися в цій ситуації? Чи ми чуємо один одного страхи, болі, страждання один одного? Що в нас має змінитися, тому що ця реальність показала, що щось. Погана є динаміка в стосунках, що в нас має змінитись, щоб ми рухалися далі. Дивіться а, тому, що розчарування воно створює відстань. Так? Любов вона завжди долає відстань між людьми. Ісус до нас прийшов, Він подолав найбільшу відстань із неба до землі. Тобто, любов вона завжди рухається назустріч, Бог. Давайте скажу так в непогословський термін. Да він змінився, він подолав дистанцію, яка була між нами, і до нього його рухала любов до, до нас. Ось е неможлива близькість, якщо ми не змінимось, тому розчаровані повинні стати стійкими. Але для цього їм потрібно змінитись. Тобто, що це означає? Рухатись на зустріч один одному, спілкуйтесь, спілкуйтесь без осудження, без насмішки, без приниження, без порівняння. Ну, наприклад, дружина дуже боїться. а Чоловік, як ми казали, він не боїться, йому там все рівно і все буде добре. а В жінки паніка і страх. Це ваша дружина. Якщо ви любите її, подолайте ту відстань, тобто. Прийдіть до неї, якщо вона боїться, проведіть її в коридор, хоча б дві стіни. Їй буде спокійніше. Вона буде бачити, що ви дбаєте про неї. Можливо, бомбосховище вам треба йти. Пам'ятаєте? Тривожна реальність. Вона змінює нашу динаміку стосунків один з одним. Можливо, вам треба буде десь поїхати в інше місце, і це ваша відповідальність як чоловіка забезпечити сім'ю. Моліться разом, моліться про це, відкривайте свої почуття перед, перед Богом, тобто ідея. Розчарування, рухайтесь на зустріч у одному, тому що розчарування вас розділить, коли ви кожен залишитесь. Я правий, отак, От як правильно, як я почуваюся, отак От правильно, як я реагую, рухайтесь і говоріть один з одним, і говоріть з Богом про те, що вас напружує. Це вас зблизить. Це така дуже проста порада. Якщо ви розділені, розділені сім'ї, я маю ідею, вони мають стати рішучими. Рішучими в тому, щоб все зробити, щоб не втратити сім'ю, все зробити, щоб можна, щоб та відстань, яка є між нами, вона не привела нас до, до третьої категорії, до, до розлучення, а все, що я можу зробити, щоб подолати ту відстань, тому що ну, шлюб, це близькість, це стосунки, це контакт. Зараз цього звичного контакту немає. Шлюб залишився як форма, але контакту всередині немає. Не відкладайте життя, не думайте, що ми потім будемо жити після війни. Навіть не ставте сім'ю на паузу. Бо коли фізично розділення, люди часто думають, ну ми потім повернемось, будемо жити. Не буде так, як було. Ще раз повторюю: якщо ми не змінимось під цією тривожною реальністю. Ми не зможемо рухатись далі. Не кажіть, що там а, поговоримо після війни про щось, не втікайте від труднощів, а, вирішуйте напруження, інакше воно стане складнішим, але вирішувати істинністю ми, ми як сім'я. Даючи можливість кожному відкривати те, що є в їхньому серці, щоб інша людина зрозуміла. Я своєю дружиною, коли я вам розповідав, я їй розповів своє серце, і вона вислухала мене. Вона не казала, я просто не хочу слухати про це. Все ми не будемо про це говорити. Розумієте, ось це говорить про те, що ми розділені. Вона мене вислухала, моє серце, і я хотів, щоб вона мене зрозуміла, і я вислухав її серце, що для неї було важливо, і ми домовилися. Що ми будемо разом, ми знайшли точки дотику. Тобто не шукайте те, що вас розділяє, а шукайте спільного. Так? Тобто, рухайтесь на зустріч. Ще одне скажу: не ставте тільки матеріальне на, перші, на, на перше місце, що матеріальні речі якісь. Ставте на перше місце стосунки, ваші стосунки один з одним і ваші стосунки з Богом. Тобто не, не будуйте сім'ю навколо просто грошей, навколо якихось таких ем, ну, фізичних речей. Будуйте сім'ю навколо спілкування. Ми побачили з вами, що ці фізичні матеріальні речі ми можемо дуже легко ось так втратити і все. Але стосунки є саме цінне. Використовуйте технології, щоб підтримувати спілкування. Але тут є такий момент. Думаю, хто на відстані, він вже навчився цього. Да? Домовтеся про це. Тому що немудре спілкування може тільки посилити напругу в сім'ї. Тобто, домовтеся, коли ви будете дзвонити, е, тому що кожен з вас все рівно має свій час і він має свою зайнятість, і це добре, коли ви навіть на відстані, але ви маєте своє життя, ви не живете просто в такій залежності один від одного, що ви є особистість, і ви і ви можете жити як особистість. Це дуже добре. Тобто, пояснюйте, розповідайте, говоріть один одному, чим ви займалися. Тобто, ніби ви поруч, хоча б і на відстані, але ніби ви поруч говоріть, діліться свої своїм життям, якщо ви з дітьми за кордоном говоріть дітям. Якщо ви дружина про свого тата, тато в Україні він нас захищає. Тато дбає про нас, він наш герой, і тон мами тут, і слова мами дуже важливі. через слова мами, тато присутній є в сім'ї. І батько буде присутній в сім'ї настільки, наскільки мама його представляє, говорить про нього. Або вона каже, тато вас цілує, тато просив вас обняти, тато передавав вам вітання, тато купив для вас морозиво. Розумієте, і тато присутній в сім'ї, хоч його фізично немає. Моліться разом. виділіть час, якщо. Що ви не можете кожний вечір не ставити високі планки, моліться кожної середи, кожного вівторка, вівторок і четвер, моліться, зізвонюйтесь разом і моліться. Бережіть ось ту о, спільність, яка є між вами. Можливо, прийміть рішення, якщо ви не можете геть повернутися назад. Да? Прийміть рішення, як ви будете зустрічатись часто. І тут ви розумієте, треба рухатись на зустріч один одному, тому що якщо буде продовжувати в сім'ї бути розчарування, чоловік очікує, він не може заставити жінку, але він очікує, що вона до нього приїде. А, а жінка настільки боїться, що ну я просто бачу в цій історії, що вона не може приїхати, і тут ну де є правильна відповідь на це питання? Як тільки кожен стане в позу, ще більше буде розчарування і ще більше буде відчуження. Тому кожний повинен, тому нам треба моли, тому треба молитися разом сім'ям про це і рухатись на зустріч один одному, пам'ятаєте, любов долає відстань. Це означає, що треба відмовитись від чогось свого ради того, кого ти любиш. Треба чимось пожертвувати, можливо, своїм комфортом, можливо, якоюсь своєю безпекою, можливо, якимись навіть своїми ну бажаннями, тому що ваші стосунки для вас найважливіші. важливі. В 97-му році був взятий такий фільм італійський. Він називається Життя Прекрасне. Він про тата і про сина. Тата звали Гвідо, а сина звали Джозуа. Вони потрапили у Констабер. І для того, щоб захистити свого сина від того всього, що є в Констаборі, тато сказав, що це все гра. І призом о, в цій грі буде справжній танк. В кінці для цього треба набрати тисячу балів. А, і щоб набрати тисячу балів, треба виконувати безумовно ці правила, які є в цій грі. Не можна показуватися на очі солдатам, охоронцям, не можна плакати, не можна скаржитись, не можна просити їсти. А, дитина вірить своєму татові, а, не дивлячись на смерть, на страждання, на те, що є навколо що це тільки гра. І не буду вам спойлерити, можете подивитися, ось є, ну, майже є майже добрий кінець фільму. Ідея, яка для цієї дитини реальність навколо не змінилася, але реальність всередині в неї змінилася, коли вона подивилася на це, все з іншої перспективи. Ми не можемо змінити реальність навколо нас, коли ми є в війні, але ми можемо на неї дивитися із середини з іншої перспективи. Тобто, якщо ви будете дивитися, ми розділені, все пропало. То це приведе вас до більшої реальності складно. Якщо будете казати, ми розділені це тимчасово, і я зроблю все, що можна, щоб подолати цю відстань. Ми зробимо все разом, щоб зберегти сім'ю і бути чим скоріше разом, і будувати якісь рішення і кроки, щоб зблизитись, все може змінитися. Третє це розлучені, які вже є розлучені сім'ї. Якщо ви є тут, я маю слово також і для вас розлучені. Я хочу попросити вас, щоб ви стали рефлексивними, Рефле рефлексія або роздуми, так щоб якщо ви уже розлучилися зі своїм чоловіком чи своєю дружиною, я хочу попросити вас не втікайте від минулого, ніби його не було. Бо ми схильні повторяти помилки минулого, якщо ми так і не навчились нічого від них. Просіть Бога показати вам вашу вину або вашу частину вини, ваші власні гріхи. Попросіть Бога, щоб ви не тримали гіркоту в своєму серці, яка буде впливати на все і на всіх навколо вас. Попросіть Бога простити вашого чоловіка або вашу дружину. Будьте готові слухати Бога, не закриватися від Нього через біль, через образу, яку ви пережили. тобто Звільнити своє серце. Я розумію, що це складно, напевно, дивлячись на контекст або причину розлучення, яка була, для когось, це може бути дуже складно, але дивіться, закриваючись від проблеми, проблема нікуди не дівається. Тому моя ідея для розлучених рефлексивні відкрийте себе для Бога. Попросіть його звільнити ваше серце, щоб воно було чистим, без болю, образи, непрощення. І, можливо, можливо, я чув такі історії. Можливо, Бог поверне вас один до одного і звільнить від цього минулого, тому що ви змінились, ви стали іншими. Через цю біду Бог міг показати вам щось про вас самих, якщо ви відкриєтесь для нього. Можливо, через ці рефлексії ви не дозволите своєму серцю бути жорстокому, бути закритому, але бути м'якому і бути готовому приймати Божу роботу в вашому житті. Тобто готовність бути смиренним, навіть коли щось сталося, коли сім'я вже зруйнована, готовність бути смиренним перед Богом, а не просто говорити, винувати він чи вона, та і все перекласти на обставини, на війну, на якісь інші речі, готовність чути те, що Бог говорить, може зробити великі зміни в вашому серці і в вашому житті. Отже, друзі, я закри... за... закінчую свої роздуми, підсумовуючи те, про що ми говорили. Війна це ця тривожна реальність, яку ми не, не можемо уникнути. Вона впливає на нас, на наше розуміння Бога, на наше розуміння самих себе, на наші стосунки з іншими людьми і на те, як ми в цьому світі живемо, що цінне для нас, все це переосмислюється, обсипається, рушиться в більшій чи меншій мірі. Це все впливає на нашу сім'ю, і ми або є розчаровані тим, як ми ведемо себе або вели один одного. І щось ми маємо з цим розчаруванням зробити? Якщо ми не рухаємося на зустріч один одному, Ми будемо розділятись і рухатись в сторону розділення. Для декого сім'я розділила вас вимушено чи добровільно ви роз'їхались, і у вас далі питання, що робити з цим всім? Ви розумієте, крім вас це питання не вирішиться? Ви повинні для собі задати питання: Окей, як ми можемо зберегти сім'ю, якщо ми навіть розділені? Як ми можемо будувати або підтримувати стосунки навіть на відстані? Про це будуть цілі окремі семінари, але щоб ви усвідомили для себе де ви знаходитеся, якому колі і що ви будете робити, і якщо ви опинилися вже в третьому колі, на жаль, коли ви є розлучені? Не закривайте своє серце, ніби минуле. Я про це забув. Можливо, найкращі уроки для вашого серця, для вашого життя. Вони заховані в вашій найбільшій болі. І відкрившись для Бога, щоб Бог навчив вас щось і змінив і діяв через вас далі. Ви отримаєте велике благословіння навіть від болі або від шрамів, які ви носите в своєму серці з минулого. Добре, дякую вам за увагу. Наразі у мене все, Олександр. Ну що я вам хочу сказати? Ну, точно не розогрів. <кій> Дуже, дуже цікаво. У мене стільки записано важливих інсайтів. Дуже вам дякую. Ну, Знаєте, да, кожен лектор він випробовується не так своєю, своїм семінаром, як, питання, а як відповідями на питання. Тому я, тримайтесь, питання поступили, вони дуже непрості, як оця наша ситуація. Я їх зачитаю. Вітаю вас, питання, можливо, трохи не за темою лекції, хоча насправді за темою, проте дуже болюче. Християнська родина більше десяти років разом. Ось така непроста ситуація. Сім'я проживає разом, але чоловік має тісний емоційний зв'язок, закоханий в іншу, вона відповідає йому взаємністю. І разом з цією дівчиною вони звершують музичне служіння в нашій церкві. Про ці стосунки в церкві багатьом відомо, від їх постійної взаємодії, шлюб руйнується. Що взагалі подібні ситуації відповідно до слова Божого, мають чинити на вашу думку задіяні сторони? Що порадити робити дружині? Як на це реагувати? Чи взагалі є можливість зберегти шлюб в такому випадку? Дуже дякую. Угу. А, ну, я можу так гарно відповісти, що буде про це цілий семінар, та літа, по-моєму, буде викладати Коломійцева про емоційну зраду а, в шлюбі. І я думаю, що дуже багато буде гарних інсайтів від неї. Я вам скажу просто з такого невеликого свого досвіду. А... Сторона, яка постраждала в цій ситуації, да це я так розумію, жінка. Правильно я простив вона. В... Вам потрібно взяти чоловіка свого і мати відкриту розмову з людьми, яких ви поважаєте, які є духовними, ну людьми, мудрими людьми, які здатні вислухати. Тобто як Ну, якби я, я був задіяний в цьому, ми з дружиною мали спілкування з сім'єю, тому я можу тільки з такого короткого прикладу сказати. Це дуже важка і складна розмова, але ну без складності це питання не вирішиться. Тобто, ви сіли разом. І ви кожний говорите свою біль, яка є в серці. Дружина в даному випадку повинна описати, сказати, відкрити те, що їй болить, як вона почуває себе, але перед іншими людьми. Тобто, ви цього не уникнете. Ви самі не розберетеся в цьому. Якщо є люди духовні і мудрі, вони будуть задавати питання, будуть копати, і це буде боляче і неприємно, але буде стілююче. В Нашому випадку була така складна розмова, що жінка вона просто не витримала. Вона пішла сльозами в ну в туалет. Така була, вибачте, така була просто складна емоційна розмова, але ми м'ягко, відкрито, спокійно говорили, намагаючись людям допомогти. Що ми на вашій стороні? В нашому випадку все закінчилось добре. Тобто, сім'ю зберегти можна. Але для цього ви розумієте, якщо чоловік має емоційні стосунки, треба розірвати це коло є щось, що його там тримає, і питання може бути складніше, ніж вам здається. Він щось відкриє в цій розмові, що він вам не може сказати, бо ви не чуєте його, і він, ніби вже сторона, така ну якби ви пострадала. Він може щось сказати вам про вас, чому йому складно із вами. Тому важка розмова з людьми, яким ви довіряєте, сім'єю якоїсь. І обоє, щоб говорили відкрито без масок, без звинувачень один одного. А як це впливає на вас? Як ви почуваєте себе? Важка розмова, молитва, спілкування перед Богом. Операція на серці, вона можлива, вона буде складна, але Господь обіцяє допомогти нам. Так можна зберегти сім'ю. Дуже дякую, за вашого дозволу. Хочу додати. В нас ще буде один спікер завтра: Леслі Вернік. У неї є прям книжка на цю тему. Як, як поступить правильно, коли ваш супруг поступає неправильно? Ось можете пошукати її, ну, в неї взагалі дуже багато ресурсів саме на цю тему. Ну, просто може, як буде корисним глянути біблійну точку зору на це. Добре, ще одне питання: якщо чоловік пішов з сім'ї своєю мамою, що робити? Це за кордоном, і він залишив нас з сином, сказавши, що мама важливіша. Да. Упс. І, до речі, не один такий випадок, я знаю особисто. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, знову ж таки, проблема була десь, мабуть, раніше. Невідв'язаність, не від, не невідліпленість від мами. Так, да. якщо згадати взагалі принцип шлюбу, треба відліпитися від батьків і приліпитися до написано: а чоловіка це і мать свою, і приліпиться к женє свої. Якщо цього не відбулося, не відбулося з самого початку шлюбу, навіть але що робити з цим? Ну, я завжди знаєте, як і в мене такий є принцип, як пасторський, як лікар, який бореться за те, щоб ну стоматолог хоче врятувати зуб, нормальний лікар, не вирвати а врятувати. Перш ніж ампутувати, треба лікувати руку. Все, що можна зробити, щоб зберегти, є моя така думка: все, що можна треба зробити, щоб зберегти сім'ю, зберегти стосунки. Ось і. Тут ідея така: можливо, через вас Господь хоче допомогти тому чоловіку звільнитись від його там залежності, ідолу, які він не бачив. І ну, мама, так грубо зараз кажу, так, вибачте, мама не вічна, і рано чи пізно мама не стане, і потім щось, щось він зрозуміє, що він не розумів раніше. Так ви знаєте, Ось... в культурі є навіть таке, що дружину можна поміняти, а маму ні. Я особисто таке чула і знаю жертв таких, такого відношення, тобто, коли сім'я, ну, батько і мати не дають тому шлюбу состоятися. Uh -huh. Тому що в них така ідея, що от дружину можна поміняти. Дружина це щось таке. знаєте, Як пішов в магазин ну, чи, там, чи пішов, купив машину, потім поміняв машину, а от мама на все життя. То це така біда, насправді. Да? Тому що один із принципів Клав Люїс каже, що завдання батьківства це стати непотрібним в житті своєї дитини. І ми тут бачимо просто проживання тою материнською любов'ю, насправді. Да? Мати не відпускає сина, син не відпускає мати свого життя, не розуміє ролей, да? хто… За я би радив боротися, боротися за сім'ю. Я в мене немає. Чесно. Я ну я не готовий до такого питання. Скажу вам чесно. Я залишив дім рано, відліпився давно, приліпився відразу. В мене була фішка до одруження моїх дітей. Я їх відліпляв ще до одруження, так себе якби зажав. Це окрема історія емоційно. Дочка хотіла до мене, а я вже так і якби щоб не любити в останні місяці, бо вона буде ой, тато, тато, щоб до чоловіка приліпилась. Тому. У мене немає доброї поради для вас, чесно, тому що, ну. Добре, я, ми, можливо, ми адресуємо ще там наступним нашим спікерам, але дійсно така проблема є. Добре, наступне питання: як звільнити своє серце від болю, коли довелося найважчий час пройти самій? Коли замість підтримки чоловік був палачем, як звільнитись, якщо Бог мовчить і не дає прощення? Як звільнити своє серце від болю? Ну, я так розумію, образи на чоловіка. Ну, дивіться, прощення це рішення, це не те, що дає Бог нам. Найбільшу біль несправедливість Ісус Христос поніс на хресті, і це не було таке, що просто приємне відчуття. Це було рішення через любов до нас. Тому прощення завжди це рішення, яке пов'язане з готовністю платити ціну за гріх іншої людини або за шрами, які ви будете носити в своєму серці до кінця. Ну, прощення без шрамів не буває. Ніколи а, прощення не забирає шрами, але прощення не згадує ті шрами, які вам хтось наніс. Давайте я попрошу вас ну, так як як знаєте, як, як чоловік, почуйте мене зараз не на стороні чоловіка. Що я його не захищаю, я не применшую вашу біль. Але як пастор, який мав досвід з чоловіками, і все спробуйте зрозуміти свого чоловіка, який, скоріше всього, ранений сам, і він ранив вас певним чином. Спробуйте зрозуміти його, його, його сім'ю, якщо ви знаєте динаміку його стосунків, його батьків, де він виростав, що він приніс сім'ю. Він поступив так природньо, який він є. Ну і можливо, він цим проти вас згрішив. Неможливо, але згрішив. І вам причинив біль. І Якщо ви відсторонитесь і закриєтесь справедливо ображаючись, да буде вам погано, і він не зміниться. Він не побачить ось того, ну ось того гріха, який він приніс в свою сім'ю. Спробуйте зрозуміти свого чоловіка. Ну, Зрозуміти це для, ну, якби означає подивитися ширше, ніж просто на вчинок, який він причинив для вас, а на його серце. І тоді, можливо, вам стане певною мірою, я кажу так, шкода його. Або ви побачите, що він ну, не міг поступити інше. Він заручник своїх ну, гріхів. А ви, будучи. В завіті з ним ну несете на собі відповідальність, або будете нести шрами, так само ж і навпаки, да буває, і ось це розуміння. Це ну як сказати, створити безпечне середовище в стосунках. Як я це розумію, безпечне, без покарання, без виносення вироку, без оцінки, якоїсь, де ви можете максимально відкрито говорити про своє серце, хто ви є. І, не боячись, це боляче і складно, але так народжуються глибокі стосунки в сім'ї, щоб справді зрозуміти, чому він так поступає, як він поступає. Ну, по іншому ніяк. Дивіться, ми робили вправу, ми робили вправо студентами про, про сім'ю минулого тижня, два тижні. Просто дуже коротко скажу приклад: один хлопець робив вона називається. Генограма, можливо, ви чули, коли ви малюєте зв'язки батьків, ваші зв'язки з ними і так далі. Він робив певну вправу. І він, повертаючись в минуле, знайшов в своєму житті таку ситуацію, де він каже: мене батько одного разу дуже жорстоко покарав. Несправедливо. Я був молодим хлопцем. І з тих пір каже, в моєму житті, тобто він дорослий чоловік, зараз майже пастор вже каже, я ловлю в своєму серці, що я дуже жорстко реагую на несправедливість в житті в цілому, і коли вона проявлена до мене, і він вспилює до дітей, може до дружини вспилювати, ще щось зробити. Коли я вам говорю, зрозумієте свого чоловіка, я перед цим казав, от я оце маю на увазі, є щось в його житті, що обмежує його, і. Йому потрібна Божа благодать, щоб це побачити, і тільки тоді він може від нього звільнитися. і ви можете бути інструментом Божої благодаті для нього. Амінь. Навіть нема чого додати. Дійсно, ми є один для одного або інструментами зла в житті, або інструментами божими, і ну, це досить непросто. Я люблю повторювати своєму чоловікові, що ми насправді. Ну, Слово Боже каже, що ми є глиняні глечики із глини. Не залізні, не срібні, не бронзові, не мідні, ні ні золоті, а саме з глини. Це означає, що ми немічні, нам потрібно допомагати один одному. Ми потребуємо один одного. Так? І ми потребуємо напевно в житті когось, хто би нас простив і показав це милосердя Боже. Угу. Ну, якщо широко сказати, шлюбів які стосунків без болі не існує, але в болі народжується справжнє життя. Життя Христове народжується в нас і народжуються справжні стосунки, бо ну біль це якби де ми де ми вразливі, де ми якби відкриті стаємо. Тобто, наше спасіння. Народилося в болі, наші діти на в життя народилися в болі і здорові, хороші, глибокі стосунки. Я не кажу, давайте більше один одного ранити, щоб було більше життя. Ні, воно природньо буде йти. Ми ранимо один одного. Але коли ми правильно розуміємо, що Христос викупив цю біль і викупив нас, і через наше ось це правильне відношення до страждань може бути викуплений наш шлюб. Тільки благодать мені людину, як би це не було нам складно прийняти чи пережити. Біль може народити нове життя в ваших стосунків. Так, да. тим не менш, прощати важко. Наприклад, мої діти відмовляються прощати, <голи> коли проти них грішать, на них там хтось накричав в школі, вони мені заявляють, що вони прощати не будуть. Я їм нагадую цю притчу про те, що Бог нам прощає щодня дуже багато гріхів, насправді простив на Христі всі наші гріхи. Якщо порахувати, навіть якщо це один гріх в день за, за 70-80 років, яка це кількість гріхів, І Бог нам прощає феноменальну провину, да? космічну провину. Якщо цій притчі, це 270 тисяч кілограм золота. Да? Це була оця борг чоловіку. От і далі в цій притчі він пояснює, що є людина, оці, які прощено, вона пішла і за 100 динарів, за трьохмісячну зарплатню людину кинула в, в тюрму, да? щоб там вона віддала йому борг. І Бог каже, як, як? Да, цей багатий чоловік, да, який репрезентує Бога, каже, як же ж я тобі простив такий борг, а ти не простив своєму ближньому? І Ісус каже, і ви так маєте прощати. Да, і там якраз це було у відповідь на Петра, на, зап, на, від, на запитання Петра: скільки ж мені потрібно прощати? Сім на сім разів Ісус каже, сім на сімдесят в день. Да, щоденно сім на сімдесят. Це важко, це боляче не вимагати. Справедливості, це дуже важко, і в стосунках це важко. Але Бог каже, ви мусите так прощати. Якщо ми дійсно розуміємо, що нам прощено, то ми мусимо прощати образи інших. Немає інакшого способу позбавитись образи, ніж прощення. Ну, я не знаю його. Я своїм дітям кажу, вони мені все рівно кажуть, ні, ми прощати не будемо. Я кажу: Ви не розумієте, якщо ми Божі, то в нас немає інакшого виходу. По-перше, по-друге, це дійсно навіть розв'язує да, розв наше серце, бо інакше ця образа вона керує життям і не має можливості навіть відновити стосунки, навіть якщо вже ми перейшли там в зону ризику, немає можливості не, ну, уникнути цього. Да? Бо ця образа, вона просто зруйнує спілкування. Ця біль, якщо вона буде контролювати вас, вона зруйнує всякі намагання досягнути миру. Тому Ісус каже, коли стоїте на молитві, прощайте. А вже потім шукайте відновлення стосунки. Ну, так, це маленька, маленький мазочок. От, дуже вам дякую. Зараз я гляну тут ще, по-моєму, хтось написав. Емоційне насилля від чоловіка, приниження, знущання, чоловік не віруючи. Як допомогти йому захотіти побачити причину, чому він такий? Як, як допомогти йому бачити благодать? Важкі питання, дуже важкі. Так, да, Важкі питання, тому що є багато таких слоїв, як я розумію, за тими емоціями. Я надію, що будемо говорити ці півтора дні. Тобто, скоріше всього, до нього було проявлене насилля. Таку модель він приніс сім'ю. Він не розуміє, чому він так себе поводить, і він не бачить цього. Якщо у відповідь насиллям на насилля, він закривається як чоловік ще більше, або ще більше агресує. Тобто, ну, насилля чи агресія це біль внутрішня, яка виливається, ну, і він ранить інших людей. Так, тому я казав, ще раз повторюю, чи ви можете зрозуміти його, спробуйте ну, якби, вивчати свого чоловіка. Ну от, поміняйте підхід, не змінити його, це неможливо вивчати, коли він реагує, на що він реагує, що управляє його серцем, що повторюється постійно. Тобто стати таким свого роду дослідником, і як я думаю, ну, як мудра жінка, да, ви зможете побачити динаміку, тенденцію з часом. Ну, і це буде ну, моментом викуплення, що коли він почує, що ви його зрозуміли, от те, що я кажу, зрозуміли, не засудили, це дуже легко. Зрозуміли, ви не погоджуєтесь з тим, що є, а що ви його зрозуміли, і, а, ну як сказати, правильно зреагували на його насилля. Да? Там, коханий, коли ти це робиш, ти мені робиш дуже боляче. Там не було причини так сердитися на мене, там спокійно це сказати, просити в Бога, і поставити його перед питанням, чому ти так реагуєш? На що ти сердишся? Ніби щоб чоловіка поставити перед собою, перед цим своїм гнівом, щоб він спробував побачити своє серце. На що він реагує? Не нападати, бо він буде ще більше. На що він реагує? Моліться дослідіть свого чоловіка. Щоб допомогти пом йому побачити, що йому болить всередині, що собі він виливає на вас. Це, це дуже складна праця, дуже непроста річ. Але в результаті це велике благословіння і велика можливість. Можливість це не гарантія, можливість Божої благодаті і Божої дії в його житті. Дякую. Я... І питання сиплються далі. Дякую. У нас ще є 10 хвилин. Ще ну, можемо можем, два питання. Якщо я, якщо я зможу відповісти? Добре. Якщо він чоловік, ну то він тобі чоловік, але ви по півроку не разом, ви нарц... він нарцис та аб'юзер, то що тоді у жінок в голові? Як себе вести? Я так розумію, як себе вести по відношенню до чоловіка, який є нарцис і аб'юзер, і ви по півроку не разом, якщо так переформулювати більше? Я боюся в голос говорити відповідь чесно, Аліна. Ну, давайте, давайте тут теж такі моменти трошки уточним. Да? Ви знаєте, ну я знаю сімейну пару, в якій жінка назве чоловіка аб'юзером за те, що вона на нього кричить і б'є його кулаками, а він її тримає руки. Угу. І вона його називає, що він емоційний аб'юзер. Ну, тобто, я кажу про те, що коли ми говоримо про аб'юз, треба розуміти, що ми маємо на увазі, яка динаміка стосунків, яка динаміка стосунків? Я не кажу, що жінка винувата. Не подумайте, ні, жінка. Ну тобто, треба розуміти більш глибше, конкретніше питання. Якщо дійсно відбувається аб'юз, є такі є реальні аб'юзери, які насолоджуються владою. І як слово Боже каже, притіснітелі це ті, які притісняють, які зловживають своєю владою. Щоб досягти, то сама влада приносить задоволення. Таке є. Але, от як я розказала вже в таку ситуацію, що зараз ну, є і інші ситуації, коли жінка називає: от, Один раз до мене прийшла одна там подруга і каже: мене чоловік побив. Як побив? А я знала прекрасно цих двох людей. А, бо він хоч... а, ну я кажу, розкажи мені, що відбувається. Вона розказала, що от я хотіла ввечері полісосити, він мені не, не дав. І потім я говорю з чоловіком, що сталося. Він каже: Ліна, Я не хотів, щоб вона ввечері пилисосила. Я хотів ну, зранку попилисосити. На що вона е е висмикувала пилисос у мене з рук? Я не хотів, щоб це відбулося. Я її тримав за кісті руки, вона мене вдарила по самому. Уязвимому для людей місцю, да? от, от так виглядав їхній конфлікт. Тобто ми розуміємо, що це сімейна дин динаміка. Є чоловік, є дружина, як щось між ними відбувається, от, а, в, немає в чистому вигляді, ем, е, як сказати, і, ем, ідеальної жертви, яка не грішить. Да? І в ідеальному такому описі аб'юзера. Я думаю, про це буде багато далі говорити і Ріта і буде завтра говорити Леслі, Але це більш така, ну дуже важко щось радити без розуміння контексту. Все, передаю вам слово. Так це те, що я називаю. Ви коли задаєте питання, ви даєте нам фотографію, і ви по ній хочете, щоб ми сказали щось. Є дуже така класна фотографія. Вона має Пуццелівську премію, коли повертається із полону один американець і зустрічає сім'я. Собою, як воно називається, біжать дорослі діти-підлітки, дружина йде з квітами. Коли ви дивитеся збоку, він був в полоні, не знаю, 8 років, скільки в В'єтнамі. Я би вам показав, що ви бачите тут. Ну, типу, сім'я вертається, вертається, тато, сім'я зустрічає з полону. І автор продовжує: Жінка йому скаже, зараз підійде, да, що вона має іншого, вона розлучається з ним, і вона просить нього, щоб він платив аліменти. Він знає, зараз це за хвилину. Цю історію дослідили, але по фотографії побачите щасливу сім'ю. Тому коли ми говоримо про ці запитання, нам дуже складно давати відповіді. Ну і виглядає, що ми не маємо відповіді, ніби на ваші питання, які ви задаєте. А ми боїмося давати відповіді, тому що це душі, ви є душі, є сім'я і чию сторону тільки займати, слухати, це дуже ну небезпечно. Тому я таку дам вам коротку відповідь, яку я і притримуюся. Дивіться, в кожній сім'ї. Ви перевірте зараз в кожній сім'ї. Хтось один грішить негарно, а хтось один грішить гарно. Ви розумієте, це закон. Не, я не говорю навіть негарно це там матюки, насилля і все. Ні, ні. Негарно це, наприклад, гнів, це емоції проявляти, це показувати своє недовольство. Тобто, грішити негарно можна таке, що можна за руку зловити, да, показати. Грішити гарно, гарно. Да, це маніпулювати. Тобто ти не підвищуєш голос ніколи, але ти так себе ведеш ну, якби хто кажуть, довела да. Ми то ми то розуміємо, чи довів е, е, створювати ситуацію, коли ти є такий якби праведник в білих, білих одягах, да що ти не винуватий, але ти не бачиш, що в цей момент ти любиш себе. Але тебе не можна за руку зловити, бо негарно той, хто грішить, його гріх завжди видно. Чи її Їх завжди можна зловити за руку і поставити пастору-служителю перед носом? А свій гріх не видно. І ось тут найбільша проблема. Тобто, підходячи до сім'ї, я підходжу з такими завжди окулярами. І коли ти говориш до постраждавшої сторони, ну якби про її серце, вона відразу захищається і каже: Ну так, так, водже ж за руку зловили. Він кричав на мене. Чи він там за руки мене взяв? Чи він стиснув ще кудись? Ось його негарний гріх да. Але своє серце людина не бачить. Тому в контексті душопікунства я так розумію, ось так ми працюємо mm -hmm. із серцями і з припущенням того, що кожен із нас щось привносить в динаміку стосунків. Я тільки додам, що більш конкретно і глибоко буде Леслі говорити про це. В неї є розроблені критерії, з якого шлюбу треба негайно йти. Який шлюб є загрозою для життя, і такі випадки є, на жаль. Мою подругу декілька років назад вбив її чоловік. Тобто, це реальний аб'юзер, були конкретні ознаки загрози для життя, якими вона знехтувала, і він її таки вбив, і сидить зараз довічне ув'язнення. Тобто, такі, такі ситуації теж є. Ми просто, ну, Важко зрозуміти, що говорити, коли не знаєш ситуації. Я думаю, що дуже вірно, Олександра підкреслив, що є два серця. Вони активні, навіть якщо є чистий аб'юзер, зазвичай жертва залишається з аб'юзером, бо є якась уже між ними речі, які їй це дає, щось їй це дає. Да, жертві, щоб залишатися з аб'юзером. І аб'юзеру аб теж подобається маніпулювати беззахисною людиною. Ось на жаль, постійно виникає дуже багато скандалів на цю тему. Ось хоч ось одна із книжок, яка саме говорить про це. Саме тому ми запросили Леслі Вернік, яка є кращим терапевтом, визнаним кращим терапевтом 15 -го, -го року в США, по питань насиллю в шлюбі. Тому готуйте свої запитання, вона дуже ґрунтовно на них завтра дасть відповідь, тому що ця тема вона ну щоб ви розуміли, можна три години слухати саме про це. І це буде недостатньо. І ми зараз працюємо над тим, щоб отримати, ми вже отримали дозвіл на переклад цілого курсу саме по аб'юзу в шлюбі. Християнський глибокий курс, який дасть Бог, ми перекладемо і запустимо в школі, тому що саме тому, що от важко дати відповідь на таке питання за одну хвилину, от в ефірі. Тому ви зрозуміти трудність. Да. Тому я хочу подякувати Олександру. Дуже вам дякую за прекрасну ґрунтовну, ґрунтовний семінар. Мені дуже сподобалось. Дійсно, ви дуже гарно розклали про розчарування, розділення, розлучення, про вплив тривожної реальності. Мені було дуже корисно, тому дуже вам дякую. дякую. Накидайте трохи емоцій. Ви знаєте, дуже важко насправді читати семінар, коли не бачиш реакції людей. Накидайте Олександру сердечок або е, великий палець, От, що, бо дійсно дуже класно, мені дуже сподобалось. Тому дуже вам дякую.